Привіт тобі та теплі обійми. Це єдиний в Україні позитивний подкаст про усиновлення «Мамо, я вдома». З вами незмінно я, Ірина Заремба. Це наш третій сезон, і в рамках цього сезону ми говоримо з близькими мені людьми, повірте, яким точно є що сказати про усиновлення. Моя традиція залишається незмінною, я завжди починаю з вдячності. Я безмежно вдячна всій команді Радіо Сковорода за допомогу у розвитку культури усиновлення в Україні. І цього сезону я дякую нашим ексклюзивним партнерам – мережі сімейних стоматологій «Акварель» та Центру реабілітації зубного здоров'я «Симетрика». Дякую за партнерство і здорову, прекрасну, чарівну посмішку нашого Данилка, сина, народженого серцем. Ну що ж, поїхали? Подкаст про усиновлення «Мамо, я вдома». Пані Галино, доброго ранку. Доброго ранку. Я вас неймовірно рада бачити. Я сьогодні, коли вас побачила в нашому саду божественних подкастів, як його назвав наш попередній гість, бачу вас і думаю, у нас нова квітка в саду. Я дуже дякую вам. Це не лише про ваш дуже стильний, класний образ, який ви сьогодні обрали, але й через те, як ви сяєте. І це... Пані Галина, яку я знаю від самого початку, людина, яка звучала на цьому подкасті, інформація, про яку звучала на цьому подкасті, вже мільйони раз. І вся команда знає, що це ось ця свята людина, яка провела нас з чоловіком по процесу усиновлення. Я рада вас вітати сьогодні на цій розмові. Дякую. Я дуже дякую за такі теплі слова, але я звичайна людина. У мене нема крил. Я просто люблю дітей. І вважаю, що кожна дитина має мати сім'ю. Бо якби не був добре обладнаний заклад, якби не спонсорувався, але дитина хоче мати маму і тата, і саме називати людей мамою і татом, бо такої сім'ї вона не мала до цього. Тому це дуже усиновлення, це є найважливіше з всіх сімейних форм виховання. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в сферу? Я знаю, що ви вже багатько років працюєте у сфері захисту дітей, власне, фахівцем служби у справах дітей. І з чого почалася ваша історія? Як ви прийшли в цю сферу? Скажімо так, я працювала з депутатом Верховної Ради Ігорем Полепчуком, і коли закінчились його повноваження, його вдруге не обрали. Я звільнилася, і потрібно було шукати роботу. Мені запропонували в залізничній адміністрації, що створюється новий відділ в справах дітей, і запропонували очолити його. Коли це було? Це був 2002 рік. Ага, супер. Тобто тоді, а що існувало до того, як створювався новий орган у вигляді служби у справах дітей? Хто займався питанням захисту дітей до цього? Практично не було органу, окремого органу, просто були повноважені в відділу освіти. Відділ освіти займався питаннями, які стосувалися дітей. Позбавлення, усиновлення, тобто все, що стосувалося дітей, займався відділ освіти. Пані Галино, то ви фактично від джерела створення такого органу в Україні, як служба у справах дітей? Так. Так. Які завдання тоді ставилися перед новоствореним органом? Як ви, ідучи на цю посаду, як ви розуміли, яку роль ви будете відігравати у житті дітей? Правду кажучи, коли я йшла, ще не дуже добре розуміла, яким чином. Я просто ознайомилася з законом нашим першим про органи і служби у справах неповнолітніх. Але я розуміла, що треба робити все, щоб дати дітям достойне життя. Тобто якийсь соціальний захист, якась допомога. Просто скажімо так, треба просто любити дітей, бо кожна дитина – це є особистість. І до кожної дитини треба мати окремий підхід. І тому я зібрала собі команду, яка хотіла працювати з дітьми, яка не просто приходила відсидіти і піти додому, а саме… Як стереотипно думає дуже багато людей, які не мали поки досвіду спілкування з фахівцями служби у справах дітей? І якщо до нас приходила дитина, то ми пробували їй допомогти. Навіть можу розказати один факт. У мене був такий хлопчик, він нюхав клей. І треба було щось зробити, щоб він кинув це. І ми зробили просто. Я кажу, давай я з тобою понюхаю, бо я хочу розуміти, що ти відчуваєш. Він приніс ніби кульок, клей. Я зробила вигляд, що я нюхаю з ним. Та ви ж, де це відбувалося? В кабінеті служби? В кабінеті, в службі, у справах дітей. І все. І я кажу, Боже, а от в мене метелики не літають, а в тебе літають метелики. Він з того часу, він пішов вчитися,
він пішов, здобув освіту, він пішов працювати на СТО і потім приходив своїм товаришем і казав, це та людина, яка мене скерувала в правильний напрямок. Йому просто тому було... треба не загалом брати все, а брати кожну дитину і допомагати їй. А от, наприклад, у випадку цього хлопця, як він потрапив у поле зору служби у справах дітей? Як це зазвичай відбувається? Я розумію, що кожен випадок індивідуальний. Але, наприклад, у випадку цього хлопця Степана. Сусіди повідомили, що є службу. Такий хлопчик та службу. Угу. Нас повідомляють школи, сусіди. Нас можуть повідомляти анонімно. Ми не розкриваємо, хто нас повідомив, але ми перевіряємо. Поліція, медицина. Ну, будь-хто нас може повідомити. Проведіть мене оцим випадком. Ви приходите на роботу, не встигли заварити, наприклад, кави. Дзвонить номер, дзвонить телефон і сповіщається. За адресою такою, то відбувається така-то якась незрозуміла ситуація. Ваші дії далі. Ми збираємося, йдемо по дорозі, викликаємо поліцію. Якщо поліція може з нами йти, то йде. Якщо ні, ну ми мінімум йдемо двоє. Ви і ваша колега там з служби у справах дітей, так, зазвичай. Так, беремо мужчину, скажімо так, зі служби, бо ми не знаємо, яка ситуація буде і яка допомога нам треба буде надати тій сім'ї. Якщо ми приходимо туди і бачимо, що дитина там ну, з здоров'ям, що ми викликаємо швидку допомогу, забираємо дитину спочатку в медичний заклад, щоб перевірили стан здоров'я, а тоді влаштовуємо кудись. Якщо є родичі, то ми пробуємо, щоб не травмувати дитину, не влаштовувати в заклад, а тимчасово влаштовуємо в сім'ю родичів, знайомих. Якщо немає родичів, то пробуємо. Ну, зараз нас є, наголошували, є центр рідні, де дитина може бути до 9 місяців, поки ми там вирішимо питання, чи повертати батькам. В біологічну родину. Чи не повертати, чи позбавляти. І тому, якщо повертаємо біологічних батькам, то, відповідно, батьки мають зробити щось для того. Якщо ні, то позбавляємо батьківських прав, на жаль, і шукаємо дитині прийомну сім'ю, ДБСТ, опіку. Ну, найкраще це, звичайно, усиновлення. Сім'я назавжди. Так. Але інші сімейні форми в рази краще, ніж будь-які інтернатні заклади. Те, з чого ви почали. В будь-якому випадку, так. Сімейне – це є сімейне. Ви сказали, позбавляємо батьківських прав, на жаль. Але часто це стає на щастя. Ви знаєте, я би порівняла роботу служби у справах дітей з роботою хірурга. От хірург спочатку людині робить боляче, щоб потім людина була здорова. Так само і служба у справах дітей. Забирає дитину з негативного середовища, бо багато дітей, їм важко вийти з того середовища, тому що вони не знають іншого. Вони вважають, що це норма. Вони не знають іншої моделі сім'ї. І коли ти забрав, і дитина потрапляє в іншу сім'ю і бачить, що може бути по-іншому, от тоді це є для дитини добре, і це наш успіх. А як часто в таких ситуаціях, коли вилучається дитина з сім'ї, поміщається або до родичів на певний період, ну, якби визначення ситуації, чи можна в цю біологічну родину повертати, чи там достатньо буде цього соціального супроводу, як часто такі успішні кейси, та, тому що насправді повернення в біологічну родину – це, мабуть, ну, найкращий варіант для дитини, який міг би існувати в ідеальній картинці світу. Тому що, ну, насправді, кожна сім'я, ми ніколи не знаємо, що кого з нас чекає. Дійсно, можливо, я презюмую, що бувають випадки, коли діти залишаються, не діти, а сім'ї опиняються в складних життєвих обставинах, і їм справді потрібен час для подолання цих життєвих обставин. Але наскільки і для цього, можливо, інколи потрібно, щоб за дитиною переглянули, поки мама, тато або підуть на лікування, якщо це такий кейс, або знайдуть роботу і влаштують своє побутове життя для того, щоб мати куди забрати дитину. Але наскільки часто після вилучення дитини справді відбуваються такі випадки, коли батьки усвідомлюють, що зараз їхній ключовий момент, їм треба зробити все залежне, щоб дитину повернути назад? Як часто? Ну, дивіться, я працюю з 2002 року, так? Так. За весь період моєї роботи тільки троє людей, які відмовилися від алкоголю і дійсно змінили своє життя. Тільки троє. Це, я нагадаю, один з районів міста Львова. Так, це не весь Львів. Це не весь Львів, але тим не менше за 22 роки три кейси. Дуже мало. Ми пробуємо, щоб люди полікувалися. Хтось може... Хтось просто для нього це, він не хоче мінятися. Бо для того, щоб змінити щось в своєму житті, треба мати бажання змінитися. А наші
батьки, на жаль, не хочуть мінятися. Вони народили дитину, отримали виплати, є за що, перепрошую, вживати там спиртне, алкоголь, наркотики, ну, хто до чого звик. І тому діти для них не є щось таке, ну, просто є дитина і є. Я народила, а виховують, хай. Вони навіть, дехто навіть приходить, да, заберіть. У нас недавно був випадок внутрішньопереміщені особи, дитині 9 місяців, вони прийшли. 9 місяців. 9 місяців. Прийшли, ми вам залишаємо дитину, бо ми не маємо... прямо з дитиною прийшли? Так, бо ми не маємо за що виховувати. Ми кажемо, нема проблем, ми заберемо, ми влаштуємо дитину, а ви врахуйте, що ми позбавимо вас батьківських прав, і ви будете сплачувати аліменти на цю дитину. Лякається людей? Лякається, ну, треба... Саме аліменти? Треба, так. Саме, не факт, що я позбавляюся юридичного зв'язку аліменти, і фактично... Аліменти, оце їх злякало. І це неправильно. Але якщо вони ніде офіційно не працюють, якщо це такий кейс, то вони офіційно ніколи не будуть тих аліментів платити. Не будуть. Але їх це лякає. Але їх це лякає. І забрали дитину в даному випадку? Ні, не забрали. Не все-таки забрали. Вони, ми допомогли їм оформити оці виплату внутрішньопереміщених осіб. Угу. Ми скерували, куди йти. Ми, кажемо, запросили їх до психолога. Угу. Ну і дитинка лишилась в сім'ї все-таки. Наразі дитина наразі. Залишилася? Ну, ми пильнуємо, скажімо так, ходимо в сім'ю. А як відбувається оце пильнування? Це входить у ваші обов'язки як службу справа дітей? Чи тут уже підключається центр соціальних служб, які надають оцей соціальний супровід і якби контроль і супровід цієї сім'ї, щоб попередити перебування, ну, знаєте, дитини в такій сім'ї надовго? Я не залишаю такі сім'ї. Бо, ну, може, це неправильно, але я таки хочу пильнувати, що з дитиною там буде все добре. І ми хоча б, ну, залежно від ситуації, раз на тиждень, раз на місяць. Ми маємо, це доволі часто. Ми це називаємо сім'ї в кризі. І мої працівники йдуть туди і питаються, чи у вас все добре. Вони фізично йдуть? Фізично йдуть. Добрий стукають. День, як ваші так. справи, ну, дивляться візуально. По телефону можна багато що розказати, власне, а треба побачити. Власне. Що насправді відбувається в тій сім'ї? Угу. Чи в них все добре? Може, якась допомога потрібна? Ми завжди відкриті для людей. І я не кажу, що ми можемо все, але ми можемо хоча б скерувати. А як же ж, це ключовий момент. А наскільки багато людей, по ваших відчуттях, відчувають цю готовність бачити в працівниках служби у справах дітей партнера, порадника, людей, які можуть допомогти і підтримати, а не якийсь контролюючий орган, від якого в мене тільки проблеми в житті, по ваших відчуттях? По моїх відчуттях, мене всі хороші опікуни. Вони легко йдуть на спілкування. І ми стараємося допомогти, бо перше, як от недавно мене троє дітей осиротіло, і старша дівчинка, якій тільки 21 рік, вона взяла опіку над тими трьома дітьми. Там борг був 60 тисяч комунальний, там дах тік. Ми поремонтували дах, знайшли партнерів. Ми зробили частину через партнерів, частину через нашу соцзахист, бо в нас є така програма, що погашення боргів. Списали борги, фактично, та поставили лічильник на воду. Зараз хочемо відремонтувати квартиру взагалі. От зараз так само в нас державна програма міської ради на ремонт квартир. І просто діти зараз закінчать школу, поїдуть в них тітка в Польщі. Поїдуть в Польщу, а ми за той час відремонтуємо квартиру. Тобто це фантастично. Ми працюємо на сім'ю, на конкретну сім'ю. І якщо я шукаю якусь людину, я завжди людям кажу, не давайте кошти там на якісь невідомо які будинки дитини. Я прошу, от я вам даю конкретну сім'ю, ви йдете туди, дивитесь самі, що треба тій сім'ї, їжа, одяг, і допомагаєте. Тобто, і в нас є такі сім'ї, яким допомагають. Справді, бачите? Та, тобто, бачите, ще один канал, про який ми ніколи на цьому подкасті не говорили, якщо вам не байдужа тема сирітства і соціального сирітства в Україні. Ніколи не скеровуйте ваші донати, якщо у вас є такий поклик в будь-які інтернатні заклади, в дитячі будинки, а там матеріальне забезпечення прекрасне, зазвичай. Б, ми завжди говоримо про альтернативу. Ми говорили про альтернативу, наприклад, підтримки прийомних родин, великих прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу. Для того, щоб дати розуміти, та, що є можливість підтримати тих альтернативних батьків, ті сім'ї, які вже прийняли дітей. Є тепер ще один канал. Звертайтеся в службу у справах дітей, яка найближча до вашого місцезнаходження, і радитеся. Я хочу допомогти. Покажіть мені реальну сім'ю, яка зараз потребує. І в таких випадках
коли ми бачимо фахівців, яким болить і яким не байдуже тема, якою вони працюють, живуть і займаються, скерують вас. Якщо ж не скерують, гаразд, ви знали про цю опцію, ви нею скористались. Але я дуже сподіваюся, що такий приклад, який сьогодні ми бачимо в випадку пані Галини і її команди, він масштабується на, без перебільшення, всю територію України. Я би цього дуже хотіла. Це єдиний правильний підхід. Любі мої слухачі, якщо вам подобається цей контент і ви хочете підтримати його, ми запрошуємо вас долучитися до нашого відкритого збору для прийомної родини Павлових – Альберта та його дружини Юлії. На сьогоднішній день сім'я виховує 4 прийомних дітей та 2 біологічних дітей. Вони були вимушені переїхати з Запорізької області в Чернівецьку область у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Свого часу вони створили велике еко-село, в якому проживали вони та їхні прийомні діти свого часу – Альберт виховав 15 прийомних дітей. На сьогоднішній день сім'я потребує власного житла і його облаштування. Завдяки небайдужим людям їм вже вдалося придбати будинок, та залишається потреба добудувати кілька кімнат в цьому будинку та облаштувати, аби це житло було комфортним для проживання великої родини. Сім'я також прихистила 12 домашніх улюбленців, частина яких з окупованих територій. Давайте разом допоможемо сім'ї облаштувати теплий, затишний будинок. І саме в такий спосіб ви можете долучитися до підтримки великих прийомних родин в Україні. Дякую вам. Я дякую вам за цю проактивну позицію. Пані Галино, усиновлення очима фахівця, начальника служби у справах дітей, людини, до якої приходять ті, хто хочуть усиновити або стати іншими альтернативними батьками, опікунами, прийомними родинами, ДБСТ. Часто люди не знають про такі опції і приходять якби з запитом усиновити, а виходять з прийомною сім'єю. Так? На цьому подкасті ми дуже багато говоримо про точку зору батьків, усиновлювачів, ті, які тільки роздумують над тим, аби стати і почати цей шлях, і над тими, які вже пройшли і діляться досвідом. Я хочу з вами поділитися тим, що на цьому подкасті не було жодної людини, яка би сказала, що служба у справах дітей ставила палки в колеса, була жахливою, бюрократичною для них машиною. Жодні. Це стереотипне мислення, на жаль, воно досі існує, але воно не підтвердилося в жодній з розмов з моїми гостями, які були тут. Це класно. Але буває і інакше. Люди поза кадром розказували і інші історії. Розкажіть, будь ласка, що відбувається в усиновленні, коли люди приходять до вас? От перший контакт. Це люди, які дзвонять і кажуть, проконсультуйте, чи все-таки люди, які вже з пакетом документів готовим, кажуть, хочу? Як зазвичай? Ні, переважно приходять спершу або дзвонять, або приходять запитатися, які документи потрібні для того, щоб все-таки усиновити. На консультацію приходять. Приходять не на бояться, консультацію. Дзвонять, приходять. Та, ну, зараз є така, чому вони можуть подати документи і через портал Дія. Ми були одні з перших, я цим дуже пишаюся. Та, у нас так просто склалося, що в момент... Так, але трошечки зараз є проблема з тим, технічні проблеми з базою. А розкажіть їх, розкажіть, в чому саме ми проблема? Не часто, є часто такі моменти, що ми просто не можемо зайти, подивитися, є документи чи ні. Не працює база. Може, це зв'язано з тим, що у нас війна і перебої з електрикою і всі. Трохи, може затягнутися просто. Тобто, якщо є, в нас є єдина база даних діти, всеукраїнська. Документи подаються в базу через Дію, але воно йде на цю базу. Тобто я, якщо подаю, не одразу, там, в нашому кейсі це спрацювало, але може бути так, що ви не бачите документів, яких я долучила до заяви. Бо ми не можемо подивитися. Ви бачите, що я подала, але не бачите переліку того списку документів, які є. Ну, таке буває. Окей. Ми так маємо можливість передати цю інформацію. Окей, я думаю, що... Так що люди приходять на консультацію. Ми даємо їм перелік документів. Це дуже просто. Я даю свій номер телефону, щоб якщо би були якісь питання, то дзвонили, питалися, не стидалися. Я завжди кажу, в будь-який час дня і ночі. Для мене це не є проблема. Ідуть збирати документи. Ідуть. Скільки зазвичай часу от люди від моменту, коли вони прийшли, проконсультувались, до моменту, ми прийшли, подаємо весь пакет документів? Ну, всі документи можна зібрати буквально за 3 дні. Єдина проблема – це довідка про стан здоров'я, висновок про стан здоров'я, де треба обходити дуже багато лікарів. А це тоді, тут, тоді запис іде, не завжди можна. Ну, тобто найдовше це є довідка про стан здоров'я. Я наголошую, що проходити цей висновок можна не тільки в державній, можна в любій, в будь-якому медичному закладі, немає значення. Є бланк відповідний до постанови, і просто по цьому бланку треба пройти. Ну, єдине, там не пройдеш психіатра і нарколога, які є обов'язковими, тому що приватні клініки, я, власне, коли вперше проходила такий медогляд, я хотіла пройти повністю в приватному закладі,
думаю, це буде швидше, без черг, без непотрібної комунікації, але не змогла, тому що вони, приватні клініки, не мають доступу до реєстрів, де там список тих, хто перебуває на обліку в нарколога місцевого, і психіатр. З психіатром та сама історія. Тут, на жаль, інакше неможливо. Так, тут, тут Лепкого, і там вони дають сертифікати. У Львові, так, для Львова. Коцоловського. Це дві адреси, Лепкого і Коцоловського. Це 100%, але насправді це відбувалося там, ми приходили з чоловіком, ми на реєстратурі казали, який в нас запит, не виникало жодних запитань, вони знали, в який кабінет скерувати, там яку записочку дати і так далі. Але в мене ще є хороша новина, я не знаю, чи у вас вже обговорюється це в внутрішньому колі. Я знаю, що зараз працює команда, в тому числі Координаційного центру з розвитку сімейних форм виховання, над диджиталізацією процесу того, як проходять кандидати в усиновлювачі медичний огляд. Тобто там в тому числі буде доступ до медичних, тобто тут і Міністерство охорони здоров'я працює, і над обміном даних, і відповідно, знову ж таки, я думаю, що технічно це можливо зробити, якщо людина не перебуває і ніколи не перебувала на обліку у спеціалістів, про яких ми щойно проговорили, то, відповідно, обмін цими даними мав би відбуватися з сімейним лікарем. І, відповідно, сімейна лікар... Сама би відразу записувала. Та, вона знає, має доступ. Я знаю, що мої там пацієнти не перебувають на обліку, і вона підписує, і її підпис достатній, і робить цей документ повноважним. І це взагалі буде фантастика, тому що це ще спростить той процес. Тому що, справді, я думаю, переважно подаються все-таки люди, які не мали в минулому досвіду і необхідності, щоб їхнього включення в ці реєстри. Це буде класно. Тобто, буде ще простіше, над цим вже працюють. І я думаю, що це фантастично, і це ще раз показує, наскільки уряд країни в одні з найскладніших часів все одно працює над тим, аби процес усиновлення був доступний кожному, хто стає на цей шлях. Це підтримую на всі 100%. Від цього залежить доля багатьох дітей. Ну, повернемося. Зібрали вже нарешті документи. Зібрали документи, прийшли до нас. Ми маємо скерувати їх на курси для проходження навчання кандидатів в усиновлювачі. Вони здали документи. Ми прийшли до них на акт обстеження. Ми переважно це робимо, якщо люди прийшли, написали заяву на другий день. Ну, залежно від людей, як вони можуть. Погоджують дату, так, час. Але було буквально... в нас, ви мені в Вайбері написали, цей коли день можна. Наступний, ми в будь-який час йдемо, робимо акт обстеження. Є акт обстеження, ми в той день передаємо на курси. І далі центр соціальних служб, працівник обласного центру соціальних служб вже телефонує і каже, що курси будуть проходити тоді-то і тоді-то. Бо, скажімо так, вони збирають групу. Так, так. І тоді для цієї групи, бо для одної-двох людей вони не проводять, а збирають групу і проводять. Зараз дуже багато. Зараз в квітні було дві групи. А зараз в одному місяці дві групи дві пройшли. Дві групи, круто. Зараз на червень. Дуже, і вже дуже. На липень записують, збирають документи. Тобто зараз є дуже багато людей, які хочуть усиновити. Півкрочка назад. Я ми зараз до цього повернемося. Давайте. Акт обстеження майна. Я дуже добре пам'ятаю цей день, я дуже хвилювалась, бо для нас з вами, оскільки ми з Юрою подали документи через Дію, наш перший з вами контакт відбувся, власне, під час акту обстеження житла. Умов. Пані Галино, я поприбирала кожен куточок вдома. Купила найгарніший букет квітів на стіл. Цукерки, кава, тому що мені хотілося бути гостинною. Ми, в принципі, і так зазвичай це робимо, а тут воно масштабувалося для мене, оце бажання. Але я пам'ятаю, що в мене не залишилося враження, що людина прийшла з державного органу контролюючого, яка захотіла понишпорити в кожному куточку і перевірити, що дитині тут точно буде комфортніше, ніж в інтернаті. Як для вас це відбувається? Для вас це достатньо там зайти і побачити, що житло, яке задекларували кандидати, воно є? Реально є. Тобто ніяк там це не вигадка і це ніяка не підробка документів. Чи на які речі ви звертаєте увагу одразу? Дивіться, ми звертаємо увагу на те, щоб в житлі було чисто. Це не мусить бути євроремонт. Бо дехто лякається, нема там мене там старі меблі. Ні. Має бути ремонт. Має бути приємний запах, скажімо так, а не цей прибрано, чисто. І ми дивимося, чи є можливість десь облаштувати місце для дитини. Тобто це навіть не обов'язково окрема кімната? Ні, але, на жаль, не всі люди мають. Ми дивимося, чи є можливість, чи ні. Тоді буде визначатися кількість дітей, якого стану, хлопчик, дівчинка. Від того залежить. От на тому ці речі я кидаю око, я вже за стільки років, я вже просто бачу, що, де і як. А чи були випадки, коли люди принесли документи, по документах все гаразд, а ви прийшли в цю квартиру чи будинок і такі,
Ні. Ну, не було? Ні. Були готові. Це зазвичай є такий ще стереотип про те, що людям потрібно мати власне житло, тобто бути власниками житла, в якому вони хочуть прийняти дитину. Ні, не обов'язково. У нас зараз дуже багато подають внутрішньо переміщені особи, стають як кандидати в усиновлювачі. Вони ж не мають житла, бо житло залишилося там. Так. Вони живуть в орендованому житлі. Договір це оренди, не є не проблема. Так, є, має бути договір оренди, але хоча б не на 3 місяці, так, хоча б на рік. Так, хоча б на рік. Щоб ми розуміли, що вони будуть жити в цьому житлі. Тоді супер рухаємось далі, і ви казали про те, що зараз дуже багато груп, які навчаються, які вже проведені, вже набирається нова група на липень. Як ви думаєте, з чим пов'язане таке бажання і збільшення кількості кандидатів в альтернативні батьки? Це ж загалом мало би бути добре, але підозрюю, що не зовсім так є. Не зовсім так є, на жаль, бо вибір на усиновлення дитини має бути свідомий. А ми зараз перебуваємо в стані війни, і, на жаль, люди хочуть скористатися усиновленням, щоб не потрапити під мобілізацію. І вони це дуже погано для дитини. Відверто, чи ви їх щитуєте? Відверто, нас приходить мужчина один раз, недавно прийшов і каже, я хочу взяти дитину під опіку. Ну, ми питаємо, може, родичі, може, хтось з родичів загинув, чи яку дитину. Яка причина? Ні, ви мені знайдіть. Що ви відповідаєте в такій ситуації? Ми даємо перелік документів і кажемо, що це не є простий. Розказуємо те, як я вам розказувала. Це є курси, це треба зібрати документи, це курси, це ми повинні розуміти, ви одружені чи не одружені, це з вами будуть проводити бесіди. Це не просто так, от ви щолкнули і вам дали дитину. Так це буває. Не собака з притулку. Так, дитина не іграшка, це, можливо, дуже що жорстко, ти погрався і віддав назад. І як реагують? Йдуть збирати документи? Ні. Пішли в інший район питати то саме. А вам колега з іншого району передали, що до нас теж прийшов. Йому теж дали перелік документів, і він поки невідомо далі розвиток подій. Але ви думаєте, що все-таки кількість людей, які зараз приходять на навчання і стають на облік, збільшилася саме через... Частина збільшилася, тому що в нас внутрішньопереміщені особи, які також стають на облік, а частково через мобілізацію. Частково через мобілізацію. Це факт. Як ви бачите, чи ви бачите ці кейси, що вони далі рухаються на навчання, і після навчання їм дають рекомендації, бо їм же ж насправді працюють професіонали в центрі соцслужб. Вони теж дуже добре щитують мотивацію і просто можуть не видати рекомендації, а рекомендації – це є ключовий документ для того, щоб рухатися в процесі далі. Чи були такі кейси, які ви вже побачили, що, наприклад, не отримали рекомендації? Ну, ні, рекомендації дають практично всім. Але є дальше момент. Угу. Далі треба шукати дитину. Так, взаємопідбір родини-дитини. Взаємопідбір родина-дитина. Угу. І, розумієте, коли ми даємо скерування, чи обласна служба даємо скерування на знайомство з дитиною, і кандидати в усиновлювачі чи в опікуни йдуть на знайомство, дитина найбільше відчуває фальш. Нам про це розказували, що діти вас будуть щитувати. Ви так собі не уявляєте, наскільки вони добре це роблять. І ви зараз це теж підтверджуєте. Так. І вона не піде на контакт, дитина не піде на контакт, коли бачиш, що... Але це дитина віку, коли вона розуміє, що вона може чи не може піти на контакт. А якщо кажуть, ми будь-яку можемо взяти, і, наприклад, це маленька дитина. Там контакту, тобто все вирішується дорослими в даному випадку. Але я так розумію, що запиту... Ну, я вам не скажу. Навіть маленька дитина, справді відчуває. От коли ви її берете на руки, і вона бачить, хто до неї з любов'ю, з чистою душею ставиться, а хто просто от... І служба в даному випадку, не зробить. Ні. Акту про те, що встановлено контакт, не зробить. А це теж ключовий момент, щоб рухатися ми далі. Ми пишемо, що контакт не встановлено, і все. Що відбувається з такими людьми далі? Вони далі в пошуку далі шукають. І, відповідно, вони просто залишаються кандидатами протягом визначеного. Ну, але це можна шукати і рік, два, скажімо так. А потім документи втрачають свій термін придатності. Зараз ми можемо продовжити по законодавству на час війни, ми можемо продовжити термін дії висновку про можливість бути кандидатами в усиновлювача на 1,5 року. Так, так. А довідка про курси, оці про навчання, діє 2 роки. 2 роки, так. Тому треба поновлювати документи, треба знову по новій іти. І... Пані Галина, а цей момент взаємопідбору родини і дитини. Ми коли з Юрою закінчили курси, і ми ж такі,
ну, в середньому шукають дітей. Я ж просто знаю, чи та через там коло спілкування і особисто таку біль цієї теми. Я знаю, що люди шукають приблизно 9 місяців. Навіть така там порівняння десь іде, як виношування біологічної дитини. І ми такі, ну, у нас от до року часу, у нас є час. Ми собі там по чуть-чуть починали моніторити сайт Міністерства соціальної політики. Я навіть кілька дзвіночків вже робила, там питалася за певні анкети. У мене мама включилася дуже класно в цей процес. Вона мені надсилала облікові номери дітей з сайту Міністерства соціальної політики. Каже, а що, не завжди є така можливість вибрати собі онуків? І далі собі так скролила. Тобто це була унікальна залученість батьків до процесу. І відповідно, але ми так собі спокійно, тобто це не було так обсесивно, що ми там шукали дітей одразу, щоб нас були. Ні, ми навіть планували ремонт зробити до моменту, коли ми дітей заберемо ще там оновити. Але за 2 тижні після того, як ми пройшли курси, я отримую від вас повідомлення, фотографію і ім'я. Можливо, навіть імені не було, але було «Це така-то служба у справа дітей». Хлопчик. Дзвоніть, хлопчик, фотографія. І ми так, ну, тобто, наші емоції, це можна продовжити весь наш ефір, тому я їх розкажу, але не зараз. І, відповідно, для нас це було просто, як книжка пише. Наша служба у справа дітей, на обліку якої ми перебуваємо як кандидати, надсилає нам інформацію. Ми їдемо знайомитися з інформацією про цю дитину. Як взагалі на стороні служби відбувається, як та, тобто цей взаємопідбір, є родина, є дитина. Як часто саме ви стаєте мостиком в даному випадку, чи більше проактивність кандидатів стає ключем до пошуку дітей? Розкажіть, поділіться. У нас же ж з'являються діти. У нас є діти, які перебувають на обліку з усиновлення, і коли з'являється якась дитинка, ми шукаємо її сім'ю, звичайно. Ми починаємо обзвонювати своїх кандидатів, починаючи, ну, по мірі того, як здавалися документи. По черговості. Черзі, черговість, так, по цьому. І коли вже наші не хочуть, дитина один місяць, яку ми поставили на усиновлення, один місяць стоїть в нас на обліку, то називається місцевий облік, а тоді ми передаємо в обласну службу в справах дітей, де бачать всі, пропонується ця дитина всім кандидатам Львівської області. Тобто місяць шукається серед своїх. По району. Є дитина в вашому районі, є кандидати у вас. Усиновлювачі, ви стараєтесь зробити взаємопідбір на своєму рівні. Всі відмовилися, з яких би то не було причин, місяць пройшов, ви повідомляєте Львівську обласну адміністрацію. Так, передаємо анкету і вже тоді. І вже вона доступна відповідно у Львівській області. Львівській області. Далі пропонується дитина кандидатам, які стоять у Львівській області. Так. Коли дитина стає доступна, для того, щоб її анкету побачили по всій території України, бо усиновлювачі рік. Рік. Через рік анкета передається на Міністерство соціальної політики. Чому так довго? Ну, якщо у Львівській області кандидати всі з якихось би там причин відмовилися. Чи не було? Дивіться, воно не є довго, тому що стоїть дитина на обліку в нас, тоді на область. Коли передається на область, кожна область має, але є сайт, так, який ви можете поїхати в іншу область. Ви вибрали на сайті дитини, ви можете поїхати в іншу область, і ця служба вам дасть скерування до цієї дитини. Тобто по Україні можна їздити відразу. Як ви тільки стали кандидатами, ви шукаєте, звертаєтеся. Okay. Ми само собою пропонуємо, але самі усиновлювачі на сайті можуть знайти собі дитину. Нас багато привезли з Одеси, з Дніпропетровської області. Тут нема значення. Якого віку переважно найбільше дітей, наприклад, на сьогоднішній день, потребують сім'ю? Старшого віку. Наскільки старшого? 12-15 років найбільше зараз дітей є, які перебувають в закладах. Чи є кандидати серед ваших кандидатів зараз, які готові до усиновлення дитини підліткового віку? Ні, на жаль, всі хочуть до 8 років. До 8 років. Зараз уже не до 5, а до 8, до 8. Ну, збільшився. Чуть-чуть. Єс, чуть-чуть працює. Треба ще до 12. Ну, це так, це підліткові. Понад міністерство йдуть діти переважно вже якісь, ну, які мають захворювання чи якісь, бо вже тоді це стало причиною, чому не міжнародне усиновлення. Ну, зараз під час воєнного стану, на жаль, і воно недоступне, тому діти, в принципі, втрачають ще більше шансів на сімейне оточення. Ну, скажімо так, але дивіться, заклади вивезені за кордон, діти з закладів перебувають зараз за кордоном. Але це не зупиняє процес усиновлення. Тобто, перебуваючи за кордоном, якщо діти, вони знайомляться спочатку онлайн, можуть поїхати, беруться такі діти під тимчасову опіку, привозяться сюди і тоді тут усиновлюють. У вас був такий кейс? Нас ще ні. Не було. А по Львову загалом? По Львову є. Було і так? Так. І це, власне, усиновлення?
Так. Відбулося усиновлення. Знайшлася дитина. Зробився там, відбувся, відбулося знайомство, відбувся контакт, рухаємося далі. Служба у справах дітей засвідчила встановлення контакту, видає висновок про доцільність усиновлення. Часто далі люди якраз питають, а що далі? Нам треба, як нам цю заяву створити? І, ну, тобто, зараз є, на щастя, наша платформа про усиновлення, єдина державна платформа про сімейні форми виховання, на якій ми з командою автоматизували заяву про усиновлення до суду, яка спрацювала в моєму кейсі, яка була протестована по всій території України в різних справах про усиновлення, в різних судах. І чи думаєте ви, що було б логічно? Зараз це вже є опція, так, доступна. Я вважаю, що це дуже класно, тому що не має бути це перешкодою для того, щоб люди починали шукати юридичної допомоги, як і витрачали кошти на адвокатський супровід. Я як адвокат про це говорю. Я як адвокат усиновлення про це говорю, тому що з цього я почала і зрозуміла, що так не має бути від слова взагалі. Чому служби не дають якогось там стандартного бланку? Ви даєте, так? Якщо, в принципі, якщо ми бачимо, що людина не може самостійно це зробити, тобто можна, я можу питати. Сама сісти і написати позовну заяву, це не є проблема. Народ, питайте, це ваші друзі, це ваші партнери в процесі, це є можливо. Просто от якось це є, так. Я пишу позовні заяви, тобто дивіться, я пишу висновок про... Хоча це не входить у ваші обов'язки. Ні, не входить. Не входить, я знаю, що це не входить в обов'язки. Та, але... Я ж пишу висновок про доцільність усиновлення. Так. І там практично все, що я пишу в висновку, воно лягає в основу позовної заяви. Просто дописати як зразок, ну, статті, і тим паче, вставити, за 20 років проблема. Ви точно знаєте, ну, які моменти потрібно врахувати, щоб там не залишили, ну, відкрили провадження і зрештою там швидко пройшов процес. А служба у справах дітей бере участь у судовому засіданні. На ваш погляд, це виключно юридично-формальний етап процедури? Чи бувають ситуації, коли на етапі судового розгляду відбувається щось, через що рішення про усиновлення не приймається? Ну, на моїй пам'яті ще не було жодного судового засідання, де б відмовили усиновлювачам. Треба просто підготувати гарно всі документи до суду, переговорити з майбутніми усиновлювачами, бо переважно люди розгублюються, навіть які мають досвід спілкування, приходять в суд перший раз і губляться. Або які мають досвід, але ревуть і не можуть сказати ні слова. Це я. У мене, слава Богу, Юра підхопив і доповів повністю по нашій заяві, тому що в мене просто комок ось тут був. Суд може попросити, що вони хочуть поспілкуватися з дітьми. Як вони це сприймають, чи дійсно це так... Але загалом... Зазвичай, якого віку дітей просять бути учасниками? Після 10 років. Після 10. Тобто, якщо це такий кейс, то будьте готові, що дітей, можливо, потрібно буде взяти, ну, з собою. Ну, але є усиновлювачі, які приходять з дитиною, навіть молодшою. Ну, якщо нема кому залишити, це, мабуть, кажуть, нормально. Кажуть, нехай буде, ми хочемо, щоб вона сказала, і так далі. Тут нема проблем. Тут бажання. Таке можливо. І... Відбулося засідання, уявимо, та, що там з першого разу, в нашому випадку так і було, слава Богу, прийшли всі двоє, всі двоє присяжних, прийшли всі представники служби у справах дітей, у нас обидві служби були, на обліку якої і ми були, і на обліку якої дитина перебувала раніше. І все відбулося, є рішення суду. Після того, коли вже дитина в родині, постадаптаційний період починається, та, тобто насправді юридичний процес завершується, для сім'ї починається найвеселіший період. Хотіли, маєте дитину. Не з вами. Як, на яку підтримку зі сторони служби у справах дітей можна розраховувати в цей період? Ну, дивіться, ми можемо, якщо є якісь проблеми, ми можемо запропонувати психолога. У нас в центрі рідні. Так. Є психологи, які можуть працювати з сім'ями, але це потрібно працювати повністю з сім'єю. Мама, тата і дитина. Угу. Вже психолог вирішує, розмовляє він спочатку спершу з дитиною, з ким, як. І... На таку допомогу можна розраховувати, наприклад... Це безкоштовна допомога. Але я маю на увазі, це одразу, от, наприклад, чи має статись якийсь кейс, де я кричу про допомогу, ох, не витримую, нам ні, складно. Ні, дивіться, дитина прийшла в сім'ю, і батьки бачать, що вони десь не можуть знайти спільну мову. Бо я вже наголошувала на тому, дитина не знала моделі хорошої сім'ї, вона і їй треба адаптуватися до цієї сім'ї. Ну, найголовніше, звичайно, показати дитині, що ви її любите, спілкуватися більше, але можна відразу звертатися до психолога. І користуватися професійною підтримкою. І в нас є такі сім'ї, які зверталися відразу до психолога, щоб наладити оцей контакт з дитиною, щоб потім їм було легше, дитина
в сім'ї це адаптувалася. Це дуже допомагає, це з практики. Але ще дуже класний момент того, що існує насправді дуже багато груп підтримки альтернативних батьків. Усиновлювачі, прийомні сім'ї, опікуни. Але ці групи, якось воно так, знаєте, от нема реєстру, куди я можу зайти, пошукати, десь там відгуки інших послухати. А це все десь якось відбувається ситуативно. Десь когось ти знаєш, десь когось ти запитав, порадився, хтось тебе скерував. Як би це, ну, тобто, куди іти, коли ти поки що сьогодні не знаєш, де шукати таку групу підтримки батьків, в яких вже виховуються діти з інституційних закладів чи з сімей зі складних життєвих обставин. Можна питатись у вас, Можна питатися в інтернеті, де їх шукати, ці групи підтримки. Іти до нас, іти до нас, тому що в нас управління, ми підпорядковані міському управлінні служби в справах дітей, і там дійсно є, в нас є журналіст, яка висвітлює ті теми. І в нас є, скажімо так, анонімні групи, бо не всі хочуть спілкуватися, анонімні групи, розумію. І ми можемо дати просто контакти з ким би, ну, щоб людина могла поспілкуватися, і ця людина, яка вже має дітей, поділитися досвідом. Це, тобто нехай йдуть до нас, нема проблем. Так, це офлайнові групи, тобто вони зустрічають офлайн, так? Онлайнових груп немає насправді. Є і онлайн, і офлайн, в любому, насправді, є формати. Є формати, можна шукати, і це прекрасно. Бачите, я навіть свого часу розумію, що я вам не написала тоді, коли я потребувала підтримки, там, бо в перший період воно якось так, ми такі були в ресурсі, ми знали, як правильно, ми свіжі після навчання. Ми мали всі ці інструменти в голові, але десь так грудень, мабуть, якраз от десь так під кінець року я відчувала, що я десь, знаєте, як порожнію, десь в мене той ресурс тікає. І навіть я не написала вам запитатися, де група Даремно. Підтримки. Бачите, а якось так воно теж. Я от через те, що я вже там десь прийомну маму знала, десь маму з ДБСТ, я така... І вони мені, є така група, можна сюди, а можна ще сюди. І воно якось так, в мене ось так склалося. Але в будь-якому випадку є опції, і треба їх використовувати. Це класно. Це насправді дуже важливо. Я вважаю, що це насправді мав би бути процес юридично закріплений в нас в Україні, де от як навчання до усиновлення, так і от після того, коли дитина вже переступає поріг нового дому, люди зобов'язані кудись ходити. Тому що деякі закриваються, не всі шукають цієї підтримки, так. А потім це, на жаль, інколи може виливатися навіть в такі ситуації, як розусиновлення. Чи були такі кейси на вашій професійній дорозі? Ну, за моєї роботи, в мене був лише один випадок розусиновлення, ну, маленькі діти були, усиновлювачі взяли дітей і... Вони думали, ну, напевне, тоді ще не було курсів, навчання не було обов'язковим для усиновлювачів. Просто без навчання люди брали дітей. Це була сім'я, яка своїх діток не мала, і вони взяли тих дітей, і вони вважали, що от вони їх посадили, і вони будуть робити те, що їм скажуть. Угу. А так не буває. І ми пропонували їм, що давайте з психологом. Вони не йшли на контакт, не йшли. Я вже взагалі не розумію, як вони взагалі вирішили взяти дітей. Хоча вони, ну, я так думаю, логіка, що вони хотіли одну дитину, а це було два братика, а роз'єднувати дітей не можна. Так. І вони надіялися, що вони усиновлять двох, потім одного розусиновлять. І, ну, навіть таке, на жаль, є. Ну і я зробила по-іншому. Ми не робили розусиновлення, ми позбавили батьків батьківських прав, щоб вони не могли в майбутньому калічити дітей. А хлопчиків усиновила інша сім'я. Все прекрасно. Доля хлопців склалася добре. Скільки часу пройшло від моменту, як діти опинилися в тій сім'ї, яка пішла на крок розусиновлення, до моменту, коли їх позбавили? 3 місяці. Лише? Лише 3 місяці, коли почалося, от, що вони хочуть повертати дітей. Тобто, як це? Вони, ну, це ж досить довгий шлях. Вони прийшли всі, там навіть, знаєте, як я кажу, там, пройти оцей медичний висновок, це вже добрий тест на мотивацію. Ну, тому що ти поки його пройдеш, то, в принципі, ти такий, я готовий чи ні? Зібрали документи, прийшли, добре, курси не обов'язкові, знайшли дітей, їздили до них, встановили контакт, забрали їх. Це двоє, я так розумію, двоє хлопчиків. Двоє хлопчиків. І дали собі тільки, так склалося, що лише 3 місяці на те, щоб... І вони, як вам це люди, стало відомо? Люди звикли жити для себе. Комфортно. Це нормально. Але тоді, якщо ти хочеш жити для себе, не бери, не травмуй дітей.
Зараз, дивлячись на цю ситуацію, чи відчуваєте ви, що ви могли попередити? І, наприклад, побачити їхню мотивацію якось так, коли... Ну, важко, бачите, усиновлювачі були з іншого району. Діти стояли в мене на первинному обліку. Тому не, ну, я їх побачила вже тільки тоді, коли вони прийшли на знайомство з дітьми. Ну, і буквально за тих 2-3 рази... Тобто не ви... Сильно, не я брала, зрозуміла, це не ваші кандидати, ваші діти були. Але контакт було встановлено, я так розумію. Було встановлено, та? Тому що вони ходили ще до того, на жаль. Дітей і діти... А як вони ходили? Як вони попали? Вони як волонтери приходили в заклад? Як волонтери. Допомагали закладу, приходили, познайомилися з дітьми. Відповідно, ну, вже коли вони прийшли на знайомство, діти їх знали і пішли відразу, вони були раді. Так що, на жаль, є і такі. Розумієте, для того, я завжди кажу, людина має бути усвідомлена, що вона свідомо йде, бере дитину в сім'ю. Вони мають своїх дітей, деякі сім'ї мають своїх дітей і ще усиновлюють. Треба зрозуміти, ви не можете робити різницю між своєю дитиною і дитиною усиновлення. Вони мають для вас бути однакові. Ви маєте їх, мабуть, однаково любити. Бо інакше, якщо ця дитина дуже відчуває різницю. Так, є проблеми, але є проблеми і з власними дітьми. Ну, хто каже, що в звичайній сім'ї не можуть бути проблеми з дітьми? А, то це 100%. Ну, це всюди. Ми про це з батьками постійно говоримо. Коли говорять, це гени, це неправда. Це виховання. Дай дитині любові, уваги, спілкуйся, і все буде добре. І все буде добре. Один лише кейс розусиновлення за 22 роки практики. Один. Ну, це, слава Богу, на щастя. На щастя. На щастя, так. Коли вам стало, мені просто так... Хочеться доторкнутися до цієї болючої теми, тому що, можливо, саме слухачі і глядачі, які побачать цей випуск, зрозуміють, ну, десь рожеві окуляри знімуть і зрозуміють, що, можливо, це поки не їхня історія, і хай краще так, ніж щоб відбувся такий кейс, як ви розказуєте. Коли стало відомо службі у справах дітей про те, що люди хочуть повертати, вони самі звернулися з цією заявою? Так, вони самі звернулися, прийшли, сказали, що дитина от хвора, має якісь відхилення, забирайте її. Ми викликали швидку, возили дітей. Тобто ми робили щось для того, щоб діти все-таки залишилися. Діти залишалися в сім'ї. Ну, до психолога вони не хотіли йти, бо вони казали, що їм цього не потрібно. Ну і вони просто так само привели дітей до нас в службу. В службу привела. Там чоловік був інше налаштований. Він не хотів усиновлювати. Ні, так. Навпаки, він не хотів віддавати тих дітей. Справді. Да, він до них якось перекипів, не хотів віддавати. А дружина, от, ну, не це було не її. Це було, вона, видно, не продумала, вона не розуміла, що таке діти. І... Якого віку це були люди? 35 років. Угу. Це не є ще настільки старші люди, яким там десь важко. Це якраз ці діти. І дітям було 6-7 років. 6-7. А скільки прийшло з часу, коли була подана заява про позбавлення батьківських прав, і діти повернулися в заклад, і потім нова родина їх прийняла, запропонувала свою родину цим дітям. Наскільки довго знову діти перебували в інституційному закладі? Десь порядка 8 місяців. Ще 8 місяців. Я можу тільки уявити собі стан дітей, які на той момент знову їх повернули. І наскільки... Я не уявляю, мені б дуже хотілося задати багато запитань. Це неможливо уявити для дітей. Нам, знаєте, як на навчаннях розказували, кажуть, ви розумієте, що таке переміщення для дітей? І показували на такому, ну, дуже банальному прикладі, кажуть, знаєте, як стікери, які ви відклеюєте. Ви спочатку їх відклеюєте, і вони до нового місця дуже легко приклеюються. Ой, зараз всю нашу апаратуру поламає. А потім знову їх відклеюють, і знову приклеюють. Вже не так сильно є можливість прив'язатись. Та, тобто це якраз про прив'язаність, про те, як формується прив'язаність і наскільки складно дітям пізніше довіряти цим дорослим, які вони були зраджені біологічною родиною, та по факту, на жаль, з якої були вилучені. І це дає відбиток на все життя дитини. Власне. Навіть коли дитина виросте, вона все одно десь в неї закарбувалося оце, що вона не була потрібна один раз, не була потрібна другий раз, і це є
психологічна травма для дитини. Так не має бути. Я дякую вам, що ви поділилися цією історією. Ми не називаємо жодних дат, місця і імен цих людей, але, будь ласка, краще подумати і, можливо, зробити крок назад, аніж поспішати, зокрема, з мотивацією, про яку ми сьогодні в тому числі обговорювали, і скалічити життя дітей. Краще цього. Це так неможливо. Зараз в Україні відбувається, попри війну, чергова, на мій погляд, дуже якісна спроба зреалізувати реформу деінституалізації і забезпечити родину кожній дитині, як би це, я не знаю, омрійливо не виглядало, але така стоїть мета. Як це відбувається на роботі служби у справах дітей? Наскільки ви залучені до цього процесу? І що про ці рухи взагалі хочете чи можете сказати? Ну, дивіться, це дуже хороша ідея інституалізації, щоб кожна дитина була в сім'ї. Але, на жаль, ми не можемо ще зараз це зробити, бо якщо діти, які здорові, чи мають якісь легкі відхилення, але є діти з особливими потребами. І, на жаль, наше суспільство ще не готове брати в сім'ю от таких дітей з особливими потребами. Не знаю, що для того треба зробити, якось ці, ну, тобто заклади для дітей з особливими потребами поки що мали би залишитися. А заклади, в яких просто живуть діти, так, я сказала це на самому початку що так, який би заклад не був хороший, дитині треба сім'ю. І ми шукаємо прийомних батьків, батьків-вихователів, створюємо дитячі будинки сімейного типу. Є ще одна, це є патронатні сім'ї. Вважаю, це перший насправді ключик і місточок для того, щоб нововилучені діти з родин, бо ну ця проблема нікуди не дінеться. Вона є в усіх країнах, в усьому світі. На жаль, сім'ї опиняються в таких обставинах, звідки дітей потрібно вилучати. І це буде, від цього ми ніяких превентивних заходів вжити настільки неможливо, щоб кожна сім'я стала спроможною виховувати своїх дітей. На жаль. Але що суспільство, держава, громада пропонує таким дітям взамін, оце дуже важливий момент. І тут якраз оці патронатні родини, це спеціально фахово підготовлені родини, куди поміщаються вилучені діти до моменту, поки, власне, не буде з'ясовано, чи дитина може в біологічну родину повернутися, чи дитині підшуковують альтернативну нову родину, яка стане для неї новим її теплим домом. І тут якраз от про патронатні родини, та це зараз, мабуть, найбільша потреба кожної громади, мені так, здається. Так, і ми потихеньку, наш менталітет змінюється, все-таки, і люди звертаються. Ми трохи давали реклами, ну де по можливості можемо даємо реклами. Тому, користуючись нагодою, я всіх запрошую, хто для себе вирішив, приходьте до нас, ми вам розкажемо, як створити прийомну сім'ю, ДБСТ, патронатно, ми будемо завжди раді. Це дуже класно. Я вам дуже дякую, пані Галина, за цю відвертість, за вашу роботу, за те, як ви організовуєте. Ну, насправді, знаєте, буде нечесно, мабуть, по відношенню до слухачів, розказувати, я дуже вдячна вам за те, які ви є, яка ваша команда. Але, от знаєте, я вчора робила опитування серед підписників в соцмережах і питаюсь, ну, яке би було ваше запитання до фахівців служби у справах дітей? Було багато гарних, якісних, добрих запитань, які частково ми проговорили під час нашої розмови. Але було одне запитання, яке, я, мабуть, думаю, крутиться в багатьох, хто нас слухає. Але чому ж? Я цитую, я не звертаюся до вас, я цитую, я в даному випадку лише цитую. Чому стільки мудаків в системі? Ваша реакція моя на це реакція, питання? Моя реакція дуже проста. Не хочеш, не любиш дітей, не працюй в тій системі. Крапка. Так не може бути. Має бути підбір людей. Колись був кадровий резерв, в який дійсно підбиралися люди, які мали десь проходили щось. А просто я прийшов, бо мене взяли, є місце, і я маю непогану зарплату, і я буду працювати, відсиджувати, а діти мені, ну, це ж не мої діти. От такий підхід не може бути. Не хочеш, не можеш, вигорів, звільняйся. Ну, це моя позиція, може, в когось інше. Я її підтримую. Я би дуже хотіла, щоб так було, тому що я з вами поділюсь, мені теж, якщо, я не знаю, це неправильно
ви маєте право відповідати чи не відповідати на будь-яке з моїх питань, але нещодавно мені розповідали люди, яких фактично мої клієнти, яких я дуже давно супроводжувала, і ми завершували справу їхню про усиновлення. В них надзвичайно довго затягнувся юридичний процес, 2.5 роки, і вона, відповідно, ця пані, після того, коли вже все завершилось, вона розповідала ту частинку, до якої я не була дотична, до їхнього етапу, власне, взаємопідбору родини і дитини. І вона каже, в одній з областей нам запропонували за направлення на знайомство з дитиною, лише за направлення, заплатити, я не хочу збрехати, здається, в районі 2000 євро. Лише за направлення. Це були діти, близнюки, які вони шукали одну дитинку. І їм сказали, ви їдьте, ви познайомтеся, якщо вам підійде, все нормально, ну, захочете одного, буде один. Ну, тобто це було вперше, коли мені люди очі в очі, ми є єдиним в Україні позитивним подкастом усиновлення, але позитивний це в тому ж числі і про правду в цьому процесі. І це було вперше, коли я від людей, яких я реально знаю, почула інформацію про очікування хабаря на етапі знайомства з дитиною в одній з областей України. Чому так трапляється? Тому що люди працюють не на своїх місцях. Але я на місці цієї людини звернулася в СБУ і поставила крапку. Бо поки ми будемо мовчати, так і будуть з вас вимагати кошти. Пора закінчити цю тему. Тим більше діти. Діти – це наше майбутнє. Як можна, людина бере в сім'ю з закладу дитину, і ти ще гроші вимагаєш? Ну, це жах. Ну, це моя позиція, я можу так навчена, не знаю, як. Але люди, тут, знаєте, тут дві позиції. Або люди продовжують пошук все-таки своєї дитини, бо вони хочуть мати сім'ю, або вони йдуть і там, звертаються в СБУ і повідомляють, а їм потім, можливо, це буде наслідком колеса в процедурі колеса, боже, палки в колеса в процедурі усиновлення. Пані Ірина, як ми так будемо думати, ми ніколи з цього не вийдемо. З корупції, з цього говоріть ніколи мені, не вийдемо. Так, я просто це максимально ми підтримую. Ми маємо так. все повідомляти. Так не може бути, бо один не сказав, другий не сказав, людина безкарна і робить далі те саме. Людей треба за такі поступки карати. Як фіксувати це? Ну, це вже питання правоохоронних структур. Вони вміють, як це зробити. Людина має звернутися. А як вже це зробити, їй там розкажуть навчені люди. Тобто ви би так зробили? Я би так зробила. І я дякую вам за цю позицію. Пані Галино, в мене останнє питання, закінчимо так, вийдемо та на позитивну ноту. В нас прекрасні партнери, це мережа сімейних стоматологій «Акварель» і Центр реабілітації зубного здоров'я «Симетрика». І вони цікавляться у представника служби у справах дітей, яким чином служби допомагають у задоволенні потреб зубного здоров'я дітей, які проживають в інституційних закладах. Чи щось відбувається, чи є якісь програми, і як загалом дбають про зуби дітей, які зараз виховуються в інтернатах? Ну, загалом програм нема. Люди йдуть, ну, діти, які в інтернатних закладах, йдуть в стоматологічну клініку державну і лікують собі зубки. Але є в нас і партнери, які зголошуються і пропонують свої надати свої послуги, що вони будуть лікувати безкоштовно зубки дітей. Ми тільки за. Угу. Так що всі, хто бажає допомагати в будь-яких питаннях, будь-яких лікарів. В нас приїжджають лікарі навіть з Америки, з Європи. Вони дають таку можливість обстежити, пролікувати наших дітей з інтернатних закладів, які потребують. Тобто ми відкриті для співпраці і завжди, якщо хтось виявить бажання допомагати таким дітям, ми за. Тобто, в принципі, це ще один спосіб для соціально відповідального бізнесу звертатися до служби справи дітей з пропозиціями там програм для дітей, які перебувають на обліку цієї служби з так, фактичною допомогою. Це, до речі, дуже класно. Нам Кирило Невдоха на попередньому епізоді розказував про те, що не даруйте дітям цукерки. Дітям зуби, здоров'я, або освіту, або курси. Те, що їм дійсно буде потрібно і буде вкладати хоча б цеглинку в їхній розвиток, якісний розвиток і шанс на краще майбутнє. Пані Глино, я неймовірно вдячна за вашу участь, за нашу сьогоднішню розмову. Були нелегкі питання, були цікаві дискусії, і мені це дуже сподобалось. Ну, словом, як завжди, я особисто йду в службу у справах дітей, як на свято. І я сьогодні хочу вам не лише подякувати словами, але і спрезентувати
маленький подаруночок від нашої команди подкасту про усиновлення «Мамо, я вдома». Це підсвічничок з нашим логотипом. Нехай ваша робота і робота вашої команди і всіх служб у справах дітей несе світло. Так, це підсвічничок в родини, які готові відкрити свої двері і прийняти дитину. А ви, нехай, знаєте, нехай ваша робота увінчається тим, що кожна дитина, яка ще сьогодні в інституційних закладах, рано чи пізно скаже: «Мамо, я вдома». І книжечка, яку я вам дарую, тому що насправді дякую вам за те, що ви збільшуєте кількість сімей, які зцілюють. Це дуже важливо. Дякую, я дякую дуже вам. І останній подарунок від наших просто суперових партнерів, які запрошують вас на найкрутішу професійну гігієну в Центр зубного здоров'я «Симетрика». Вони дарують вам професійну чистку за методом EcoFlow від найкращих фахівців. Тому, як буде тільки час і можливість, обов'язково завітайте з цим сертифікатом. На вас очікує професійна команда дуже класних стоматологів. Дякую вам. Дякую. Пані Галина, наш випуск добігає до кінця. Я дякую нашим слухачам і глядачам, що ви сьогодні відкривали своє серце цій важливій темі. І традиційно, коли ви тільки думаєте, чи готові усиновити, просто пам'ятайте, що жодна дитина не була готовою залишитися без батьків. Я дякую вам. Подкаст про усиновлення «Мамо, я вдома».